побажання місту залишатися таким ж красивим містом, яке в нас є, щоб наші люди в цьому місті залишалися здорові, гарні, веселі. В них було бажання мандрувати і пізнавати щось нове і цікаве. Дякую. Будь ласка. Мені б хотілося б свідомості громадян, які будуть доглядати за містом не тільки в плані там сміття, а доглядати, щоб турбуватися про нього, про його розвиток, як культурний розвиток, так і взагалі інфраструктури. Це залежить, мабуть, від наших жителів. Тож я їм побажаю любові до рідного міста, і тоді ми не будемо смітити, ми не будемо там обганяти там на червоне світло проїжджати, любові до міста та до його жителів. Городу только процветать, приумножать. Ой, чтобы не было войны, наверное, вот самое главное. И чтобы люди больше друг другу помогали, отвлекались. Долгих лет ему, конечно. Очень люблю Днепр, посвящаю ему много тоже работ и себя в том числе.